Вітаю! Ви знову на гостинах в Сумській обласній бібліотеці для дітей. І ми продовжуємо знайомити вас з книжечками для най-наймолодших чомусиків. Сьогодні я продовжую знайомити вас з книжечками для самих-самих маленьких читайликів. І знову розкажу про книжечки, які можна не тільки читати, а разом і з ними гратися. Ось подивіться, яке прекрасне маленьке каченятко. Маленьке каченя Данило сидіти дома не хотіло. Любило плавати, пірнати і на пісочку засмагати. А що далі трапилося з маленьким каченятком Данилом, ви дізнаєтеся самі, коли візьмете цю книжечку. А є ще один товариш Данила. Це веселий зайчик. Ось зайчатко довгі вушка. Маму слухати не зовсім воно хотіло. Мама його не пускала далеко від дому. І з ним траплялися різні чарівні пригоди, про які він вам також розкаже в своїй книжечці. А ще я знаю, що наші маленькі читайлики дуже полюбляють дивитися мультфільми. Але і на цей випадок у нас є книжечки. Ось, наприклад, серія книжечок, яка розповідає про героїв мультфільму «Робокар». Це такі собі машинки-рятівники, які кожну серію, а в даному випадку кожну книжечку, роблять якусь добру справу. Ось, наприклад, знайомство з новим другом, Скубі та його сюрприз, історія із цементом. Коли ви передивилися ці мультики, ви можете прийти і почитати такі книжечки. І ще один прекрасний мультфільм, який дуже-дуже полюбляють наші маленькі друзі, це історія про щенят-рятівників, які також мають багато прекрасних історій. Вони постійно когось рятують. Ось, наприклад, вони рятують діток в басейні, потім вони рятують з вогнем, борються в наступній серії, а ось в наступній книжечці рятують поїзд. Ви можете всі-всі ці книжечки взяти в нашій бібліотеці. А зараз я вам розповім про дуже гарненькі книжечки під серією «Зростай, малюк». У нас їх дуже-дуже багато, і вони розповідають про різних-різних героїв. Ось, наприклад, їжачок, кіска, котик, зайчик, ведмежатко. Ну все-все, всі звірятка мають свої історії. А сьогодні я хочу вам розповісти історію, яка трапила з мишеням. Воно дуже любило мандрувати. І куди ж його завела дорога? Захотіло мишенятко залишити рідну хатку. Білим світом мандрувати, у Парижі побувати, до Європи рушив пік, наче справжній мандрівник. Їхав пік у Рим із Ніцци, щоб поїсти диво піци, а пішов на майстер-клас, піцу випік сам для нас, черепахам до смаку. Дайте ще одну таку. Пік із Риму відлітає, Токіо його чекає. Над горами сходить сонце, навкруги самі японці. Познайомився він там з мишенятком Чіо-сан. Без квитка у літаку пік сховався у кутку. В Індію вже час мені, хочу в джунглі до слонів. Пік надів чалму, халата, мишенятко не впізнати. Сів у лайнер океанський, ось і берег мексиканський, кактуси, сомбреро, спека, нірка батьківська далеко. Та від Ніцци до Калькутти піка, друзі, є усюди. Ну що, любі мої маленькі друзі, сподобалася вам історія, трапилася з піком? Я вам бажаю завжди-завжди мандрувати. До нових зустрічей!
Нехай мрії ваші збуваються, а дитяча книга ніколи не забувається.